Час для духовності на Радіо М. Наші вітання усім слухачам та глядачам Радіо М. В ефірі програма «Реактив». Мене звати Євген Лазаренко, мій співведучий Ілля Світак. Вітаю вас, дорогі глядачі та слухачі. Сьогодні у нас в гостях наш дорогий друг Ігор Андрієв. Це є волонтер, служитель церкви та директор благодійного фонду «Руки милості». Вітаємо тебе. Вітаємо. Привіт всім. Привіт, Ігор. Дякуємо, що ти знайшов час для того, щоб завітати до нас. Знаємо, що в тебе достатньо такий насичений графік. Але сьогодні буде, я вірю, так, хороша, класна розмова. Ми піднімемо багато актуальних запитань про волонтерство, про благодійність. І почнемо, мабуть, з того, що ти кілька слів про себе розповісиш, щоб наша аудиторія знала, хто ти є, чим ти займаєшся. Будемо раді почути. Як вже було сказано, звати Ігор, керівник благодійного фонду, служитель церкви, сам з міста Новоселиця, і звершуємо таку благодійну діяльність. Чудово. Скажи, будь ласка, скільки тобі років? І ну, як довго ти вже в цій справі? 35 років. В цій справі 7 років ми займаємось благодійності. Тобто ти займався благодійністю ще до того, як ти стала мейнстрімом, так? Ще до 2022 року. Так. Ще здавна. Добре, а з чого ви починали, чим ти займався 7 років тому? На що була направлена саме твоя діяльність? Ну, ми займалися соціальним, завжди мене тягнуло до соціального, допомагали людям з обмеженими можливостями, робили різні заходи для дітей з обмеженими можливостями. Завжди ось були ось в цьому, більш в соціальних таких проєктах маленьких, тому я тут, тому що займалися, да, здавна. Ігор, опиши, будь ласка, на твій погляд, образ українського благодійника, образ українського волонтера. Як ти думаєш, який він? Поділись, будь ласка. Ну, український благодійник – це людина, у кого горить серце, і який небайдужий до потреб інших. І він робить все для того, щоб задовольнити потреби інших. Можливо, іноді сам іде десь в якийсь мінус, але він завжди готовий допомогти. Ну, я думаю, що якщо ми говоримо про благодійність, то ти завжди собі йдеш в чомусь мінус, тому що якщо не йти в мінус, так, в чому благодійність, так? Які тенденції зараз спостерігаються у сфері благодійності та волонтерства в Україні? Ну, можна так відмінити цифрову таку трансформацію, якщо брати інтернет, різні онлайн-платформи, соціальні платформи, медіа, воно дуже висвітлює за допомогою цього, висвітлюється діяльність різних організацій, це легко там збір коштів, навіть залучення волонтерів нових через це дуже потужний інструмент, тому це така тенденція, яка вона прогресує. Також можемо взяти ще таку стратегічну благодійність. Це зростання усвідомленості в стратегічному підходу до благодійності. Тобто багато організацій, донорів, вони зосереджені на такі конкретні соціальні цілі, на вимірювання результатів і поліпшення позитивних таких сфер в суспільстві. Тому це, я вважаю, що це також така тенденція, де щоб кожна людина потребуюча, вона могла отримати допомогу. Угу. Да, і це, в принципі, завжди буде чим зайнятися, тому що весь час завжди буде ті, хто потребує допомоги. І зараз в Україні війна, і вже другий рік вона йде. І я пам'ятаю 24 лютого і перші місяці після початку повномасштабного вторгнення, то було дуже-дуже багато людей, що навіть було таке, що мені дзвонили, казали, що треба доробити, а я навіть не знав конкретно, куди їх ще кого направити. Зараз це ми бачимо, що це зменшилося. Зменшилась кількість волонтерів, але потреба, в принципі, не сильно зменшилася. Навпаки, вона ще, напевно, в чомусь і збільшилась.
Чому це так стається і як, можливо, цю проблему можна вирішити з твого погляду? Як ти сказав, що потреба не зменшилася, але десь з боку волонтерів, можливо, зменшилася ця нагальність, десь ця рівень загрози, можливо, десь зменшився. Але це не так, але, можливо, зі сторони волонтерів десь так можна сказати. Тому що тоді, коли на початках, це березень, там лютий березень, квітень, там була паніка, потреба, і всі долучились просто допомагати. Вони лишили вже робота, там не мала такої переваги. Вони хотіли стати частиною чогось і бути максимально корисними. І це був дуже великий плюс в цьому. От ця, можливо, подекуди зменшення активності, зменшення учасників волонтерського руху, на твій погляд, це пов'язано із втомленістю, із перегоранням, чи з просто зміною ситуації? Тобто не такий вже зараз великий попит на волонтерську благодійну допомогу, бо все-таки ми адаптовуємося під ті зміни, в яких ту ситуацію, в якій ми перебуваємо. Так, як сказав, це зменшення десь нагальності, десь втома є, як фізична, як емоційна, вони десь лишають, але потім вони через деякий час повертаються. Тому це також. І є також економічні обставини, де людина, вона ж має працювати, обезпечувати себе, сім'ю. Тому це десь теж дається в знаки. Але в нас, тим не менш, є база волонтерів. Ми знаємо їхні там функції, хто на що здатний. І періодично ми можемо обзванювати і залучати їх до якоїсь діяльності. Тому... чи зв'язано, до прикладу, що на початку тоді ще люди були в паніці, бо більша загроза була загалом в територіальних масштабах захоплення країни. Зараз, коли воно плюс-мінус так локалізувалося, і ми навпаки йдемо в контрнаступ, багато людей, вони, так сказати, розслабилися. І навіть не то, що вони втомилися, а просто то, що вони, якщо там, до прикладу, на заході країни все окей, то в принципі все окей. Ми там денежку на ЗСУ скинемо, і то далеко не всі. Що ти можеш сказати людям, таке як мотивація до того, щоб повернутися до допомоги країні, державі, загалом і суспільству? Люди, не розслабляйтеся, це... Як ти підмітив, десь так спостерігається, але ми не повинні розслаблятися, тому що війна продовжується, проливається кров, тому ми не маємо права розслаблятися. Максимум робимо все, що залежить від нас, і допомагаємо, щоб ми всі працювали на перемогу, щоб ми доповнили один одного. Тому ні в якому разі не розслабляйтеся. І ще, напевно, більше того, не тільки на перемогу, після перемоги також. Після перемоги також буде робота, відновлення, і також і ця гуманітарна сторона, вона буде також діяти, і нам потрібно бути завжди в цьому тонусі. Ігор, розкажи, будь ласка, трішки про ваш благодійний фонд, його історію заснування. І ти вже на початку нашої бесіди трішки розповів про себе, як ти взагалі потрапив в русло волонтерства, але, можливо, як ти, скажімо так, став директором цього фонду, і взагалі про історію, про те, чим ви зараз займаєтесь, кому допомагаєте? Коли було вторгнення в 2014 році на сході України, то ми також бачили цю потребу, тоді фонд не існував, але об'єдналися як церква, як об'єднання церков християн віри Євангельської. Об'єдналися деякі люди, і вони почали активно допомагати на схід України, теж гуманітарною допомогою збирали і по селам, там хто що дає варення, відбудовувала там будинки. І згодом ми побачили, що дійшли до того, що якщо створити благодійну організацію, то ми зможемо більш масштабно допомагати людям. Тому у 2016 році ми створили благодійний фонд «Руки милості». І за допомогою цього фонду ми вже могли більше гуманітарної допомоги туди відвозити. Ми відвезли десь 52 фури гуманітарної допомоги на схід, це до повномасштабного вторгнення.
Тому... Трішки, опісля, яка у вас зараз статистика? Зараз... Думаю, що в рази більше. Да, дуже зросла десь. Зараз десь 6 тисяч тонн ми передали допомоги. Це вже зараз, під час повномасштабної війни. Ігор, а чи доводилося вам відмовляти комусь у допомозі? І от розкажи, будь ласка, як пережити момент, коли ти фізично не в змозі допомогти усім, хто потребує допомоги? Тобто такі ситуації були, є і будуть. Як ти, що ти скажеш? Ну, я така людина, це десь мені задавали питання, над яким таким мінусом працюєш ти в своєму житті, характері, то мені тяжко сказати ні. Мені дуже тяжко відмовити людині, яка потребує в допомозі. І якщо навіть я не можу допомогти, ну це я про себе кажу зараз, про фонд, то шукаю всі можливості, кого я знаю, хто би міг допомогти. І якось якісь контакти, хоча б щось, але не можу ось бути таким байдужим. Оце десь, може це не мінус, але може десь люди користуються цим, тому кажуть, що десь мінус. Як до фонду, так, це знову березень, квітень, травень, трошки лютого. У нас було просто дуже багато заявок на допомогу. Люди і так приїжджали без заявок і кажуть, ну як нам їхати пустими. Ну, да. І нам доводилось, да, їх загружати, щоб, тому що я розумію, що там люди потребують. Дуже багато заявок поступали так по гарячій лінії. Ми фіксували їх, потім бачили, що ми, ну, просто не в змозі всім допомогти. Ми почали перезванювати, не відмовляти, а казати, що все нормально, ви в черзі, ми робимо все, щоб вам допомогти. Потім комусь вже вдавалося, хто був в черзі, потім ще більше заявок було. Ми створили вже чат-бот, який просто... Розривався, тоді, я пам'ятаю. Потім розсилав він сам повідомлення, що наразі не можемо, вже чат-бот відмовляв. От якщо не можна мовити ти, зроби так, щоб чат-бот це зробив. Так, да, це дуже неприємно відмовляти, але... Ну, але без цього ніяк. Є люди, так, які будуть ображені в чомусь, і... але це неможливо забезпечити потреби усім бажаючим, бо відповідність. А дивись, от ти казав, що були моменти, коли ти мусиш відмовити, бо в тебе немає можливості. Якщо людина, яка от особистість, одна людина, один громадянин країни, він ніде не має ніяких зв'язків з волонтерською організацією, з церквами, хто займається благодійністю, але вона хоче щось робити. В неї немає особо фінансів, але вона хоче якось допомогти своїй державі. Що їй можна робити? Можливо, як в сфері такого моральної підтримки, там, хорошої, в хорошому сенсі слова, пропаганди, чи де себе можна задіяти, як допомогти країні? Ну, були в нас люди, да, які просилися допомогти. Ми шукали можливості, де можна її залучити. Перш за все питали, чим людина, які в неї є характеристики, що вона вміє робити, да, сильні сторони. Тому десь залучали, десь в операційному відділі залучали. Якщо людина там знає і комп'ютер, і програми, то залучали в цьому. Якщо людина більш така гуманітарна, то залучали десь і на складі дуже було багато роботи. Намагалися і старалися, да, долучати, якось знаходити ці моменти. От з власного досвіду, скажи, будь ласка, наприклад, я маю 100 гривень, хочу допомогти, хочу ці гроші кудись пожертвувати. Що мені? Мені потрібно, ну, пожертвувати просто в якусь організацію? Чи мені потрібно, не знаю, купити якийсь продуктовий пакет, віднести тому, хто має потребу в цьому? 100 гривень зараз багато вже не купиш. В принципі, так, але, ну, до прикладу, умовна сума. Як краще проявити от це бажання допомогти людям? Чи віддати фінанси, хай спеціалісти в цьому розбираються, спеціалісти по допомозі? Чи все-таки... Чи самому організувати? Чи тут варто, чим тут варто керуватися? Можна і так зробити. Дивлячись, які в тебе, де ти хочеш допомогти, тому що є такі потреби, де ти не зможеш допомогти цими фінансами. Але ти знаєш організації, які ось збирають кошти і допомагають в цьому направленні. То, звісно, що краще пожертвувати
цим організаціям, які, ну, ви довіряєте, які ви бачите їхню діяльність, вона висвітлюється. Тому ви можете ось в цьому долучитися, і це буде більш так масштабна допомога, тому що там один дасть, другий пожертвує, третій, і ми зможемо дійти до цієї цілі, на що, наприклад, збираються гроші. Тому, дивлячись, яке в тебе бажання, і де ти хочеш допомагати, в якому напрямку. Добре, а питаннячко, дивись, є багато великі структури волонтерські, де багато людей, які саме на волонтерській діяльності, тобто вони безкорисливо працюють, допомагають, вкладаються, ми вже про це трішки говорили. Чи потрібна їм якась така мотивація більша, ніж іншим? І що загалом має керувати людиною, от волонтером, саме жертовністю? Ну, що, яка головна рушійна сила, і чи потрібна людині похвала і підтримка якась більше? Ну, це, перш за все, такий внутрішній поклик людина відчуває. Є люди, які просто небайдужі до чужого горя. І вони просто допомагають, чи самі, чи долучаються до якихось організацій. Це вони їм байдуже на славу, гроші і все інше, бо вони мають... Так, вони відчувають, що це їхня особиста місія. Ось робити такі добрі справи і бути корисними. Так, волонтерів потрібно підбадьорувати, їх потрібно хвалити. Зараз ми також були на заході, які організували також об'єднання церков. Вони організували і зробили такі подяки волонтерів. І такі зробили, да, ну, такі гарні такі грамоти, да. І відмітили організації волонтерів. І, знаєте, це приємно не тому, що ти робиш це заради якоїсь слави чи отримати, але були і представники влади, і це приємно, що помічає хтось твою діяльність, що цінять твою діяльність. І це надихає робити більше і відчувати себе потрібен для соціуму. Тому це, да, важливо підбадьорювати. То важливо ще зі сторони влади така увага в так. плані... Так, це дуже важливо. Виходить, що зараз, ну, так, якщо сказати, що масові волонтери, вони виконують функцію такого підрозділу державного управління, як на соціального підрозділу. Тому, напевно, ми про це ще поговоримо, про співпрацю, але ти добре сказав, що підтримка влади, вона є важливою також. Так. Ти часто хвалиш своїх підлеглих на роботі? Так, підбадьорю, молодці. Не хвалить, а підбадьорю. Друзі, всі, хто з руки милості нас дивиться, напишіть в коментарях, чи Ігор часто вас хвалить. Да, я думаю, що вони напишуть, тому що дуже цінні волонтери, які роблять вони. Я їм кажу, ви робите цінну справу, велику справу. Можливо, ти там щось робиш таке, на перший погляд, незначне, щось там сортуєш і думаєш, ну що це. Але це велика справа. Кожен доповнює один одного. Ігор, ми знаємо, що є великі волонтерські рухи, організації, фонди, благодійні в нашій країні. І чи існує конкуренція між ними? Наприклад, у нас є такі два відомих, дуже великих фонди. Це фонд Сергія Притули і фонд «Повернись живим» Тараса Чмита. І от часто люди інколи, ну, от, задаються питанням, чи існує між ними конкуренція. Ну, про це ми сьогодні говорити не будемо. Це здебільшого, ну, вони допомагають військовим здебільшого. Ми говоримо про, ну, про різну допомогу, але в контексті от вашого фонду, чи конкуруєте ви з кимось? Ні, ми не конкуруємо з кимось. Всі конкуренти позаді, так? Ви топ-1. Ні, ну це... І різні конкуренції, так? Це, знаєте, неправильний мотив. Якщо ти хочеш там конкурувати, зробити своє ім'я якесь, чи зробити себе кращим за інших, ну цього не повинно. Це неправильний мотив, і ти так далеко не пройдеш. Пройдеш, напевно, до того моменту, коли ти станеш кращим за іншим, і ти зупинишся, бо в тебе не буде мотивації. Можливо, да, скажеш. Ну все, ми вже круті. Але це не то, чим повинна займатися організація.
Тому закликаю всіх не конкурувати, а робити. Ні, ну ти сказав на початку, що основним керуючим елементом волонтера це має бути бажання допомогти. І в принципі організація це то саме, то просто об'єднання волонтерів. Так. Ми навпаки багатьом організаціям також підтримуємо, допомагаємо. А от чи були у вас якісь конфлікти з іншими фондами, чи можливо на вас хтось наїжджав? Ну не тільки з волонтерів-благодійників, а взагалі. Ну, знаєш, живемо в такий час, що всього можна очікувати. І я думаю, що такі випадки були, коли люди займаються доброю справою, але їм хтось вставляє палки в колеса і не дає рухатися далі. Ну, таких яскравих не сказав би, що хтось аж так наїжджав. Не було таких моментів від когось. Можливо, десь там люди десь лізуть на голову. Іноді, коли робиш багато їм добра, вони... Звикають до цього приймаються як належне. А таких не було у нас таких конфліктних моментів між організаціями і іншими. Ну, дякую. Я думаю, що все ж таки, коли з такою масою людей співпрацюєш, то завжди можуть бути якісь... Ну, це нормально. Це нормально в соціумі. Добре, ми трошки цю тему вже доторкнулися до неї, саме співпрацю волонтерів, організацій з державою. Тому що велика, надзвичайно велика частина роботи проводиться, якщо ми говоримо про те, що 7 тисяч тонн було тільки передано гуманітарної допомоги цивільному населенню, то це є велика сума, велике число. На твою думку, що може держава зробити або покращити для того, щоб якось краще жилося, краща можливість було допомагати саме волонтерам в цей час? Ну, держава також багато чого зробила. Ну, плюсів для нас, щоб ми звершували свою діяльність. Десь хочеться, щоб, може, більше було координації від держави, щоб вони знали більше, що ми можемо допомогти. Десь більше зверталися до нас, помічали, ви є, потрібно там допомога, чи там є. Ну, бо вони більше бачать. Десь співпраці, можливо, більше б хотілося. А у вас є якісь пільги там, або зниження оподаткування? Ну, як благодійний фонд? Ви ж не повністю не комерційна, не прибуткова організація? Так, так. Ну, чи якісь такі... Гуманітарна допомога, вона не... Ні. Не розмитнюється. Ігор, скажи, будь ласка, ми всі в очікуванні перемоги України, в очікуванні контрнаступу і закінчення цієї кровопролитної війни, але прогнози різні, будемо відверті. І на твою думку, скільки років ще буде в Україні тривати не війна, але гуманітарна криза? Тобто, скільки років ще люди будуть потребувати допомоги інших людей? Коли ми дійдемо до того, щоб у нашій країні не залишилося жодної людини, яка потребує, щоб їй щось принесли, допомогли, пожертвували гроші? Це таке питання, воно тут і багато факторів, від чого залежить. Перш за все, цей конфлікт, який він триває, це залежить від цього. І коли це все закінчиться. І ми бачимо, що багато є розрухи, і розумію, що допомога буде потрібна ще й після війни. Ну, так я не можу сказати в роках скільки, але думаю, що там десь ближайші там 3 роки. Це ще дуже оптимістично. Це дуже оптимістично. Але також залежить від міжнародної політики, організації, це все. Ну, в принципі, ми зараз і розуміємо, що більшість організацій, фондів, які працюють, 90% це йде саме дотації з-за кордону, бо в нас, в принципі, немає звідки брати так багато. Ну, а в чому от найбільше, може зараз, на даний момент, в чому ти бачиш найбільша потреба? Ми зараз говоримо про цивільне населення на Сході, в тих районах, які після деокупації, в чому найбільша проблема в людей, потреба? Люди, які в таких умовах, їм завжди потребують завжди продуктів, гігієнічних засобів. Це такі перше, що необхідно для людини, тому що у деяких нема води, у деяких нема там
світла, тому ми орієнтуємось і по різним порам року. Якщо це була зима, то ми робили буржуйки, тому що була потреба в теплі. Набори з одягом теплим. Так, набори з одягом дуже багато зробили. Там шарфи, куртки, бафи і газові плити. Орієнтуємось так, по рі року, тому продукти, вони завжди потрібні. От скажи кілька слів про географію спонсорів. Тобто більшість спонсорів, ми так розуміємо, із-за кордону. Які це країни, які країни найбільше допомагають вашому фонду? Дуже багато допомагають. Це наші сусіди, румуни. Да. Ага. Вони близько і вони дуже відкриті серцями допомагати. Між тим, багато їх з Італії, Австрія, Швеція. Зараз якогось не назву. Багато країн. Ігор, можливо, от нас слухають, дивляться люди і хочуть пожертвувати фінанси, хочуть приєднатися до вашого волонтерського руху, хочуть бути корисними. Можливо, в тебе є от можливість звернутися до них з якимось закликом, побажанням, інформацією, що б ти хотів зараз сказати? Якщо ви бажаєте приєднатися, знову, я не хочу казати, приєднуйтесь до нас, шукайте ту організацію, яка ви бачите її діяльність, бачите, як висвітлюється її діяльність. Якщо ви довіряєте, знаєте, питаєте про цю організацію когось, можливо, знайомих своїх, якщо тут немає ніякого сумніву, то звертайтесь, шукайте, є і сайти, і інстаграми, ці соціальні платформи, де можна бути учасником, як і волонтером, як можна і фінансово підтримувати. Головне – бажання. Тому долучайтеся. Добре. Друзі, ось такий у нас вийшов ефір. Я нагадую, що кожен із вас може залишити свої коментарі, побажання, будь-що, ваші запитання – внизу в коментарях під нашими відео на платформах YouTube та Facebook. І ми дякуємо Ігорю за те, що він до нас завітав. Це був директор благодійного фонду «Руки милості» в місті Чернівці. Сподіваємося, що ваша допомога надалі буде зростати, будуть приєднуватись нові люди, буде нові, можливо, фінансові потоки вливатися для того, бо ми робимо спільну справу, так. І ми дякуємо, що є такі люди, як ви. Дякуємо всім, хто долучається до волонтерського руху. І бажаємо всього найкращого. Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radio.m.ua